Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з нового аукціону. Замовив ще декілька банкнот різних країн. Запакували так запакували, все заскочене. Після того, як я вже сплатив за свій лот, виявилось, що в продавця деяких банкнот немає в наявності. І він мав вкласти гроші за них в посилку. Подивимось. Так, гроші є. Тут у нас 1 юань, Китай 2019 рік. По курсу це близько 5 гривень. Це у нас Непал, 10 рупій, 2017 рік. Цікаво, що цифри у Непалу використовують як арабські, так і свої. Ліворуч номінал написаний непальськими цифрами, праворуч арабськими. По курсу це менше 3 гривень. Далі у нас 20 болівар Венесуела, 2018 рік. По курсу це близько 28 гривень. Іран, 1000 реалів, 1992 рік. По курсу це біля 1 гривні. Ну, наче все гаразд, банкноти є, гроші за те, що продавець не відправив, теж є. Напишіть в коментарях банкноти, яких країн ви збираєте. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.